усього цього випливає, що карантин залишається єдиним нашим порятунком, доволі дієвим, бо Івано-Франківщина, яка закрилася після зимових свят, наприкінці цього тижня вже вийшла з червоної зони. А от у інших областях саме закручують гайки. Усі подробиці у Артема Кулі. Знову локдаун навесні. Тобі треба або всіх вигнати, або працювати на полуосадному положенні. Чому кияни проривались у метро та маршрутки? Яка різниця? У нас не той самий карантин. Як ми знайшли новий велюр? Експеримент програми. Чи виплатять підприємцям компенсації? Дуже багато ФОПів живуть в цей локдаун. Та чи продовжать локдаун до травня? Входи до магазинів перекриті стрічками. Школи на дистанційному навчанні. Дитсадки на замку. Локдаун цього тижня дістався Києва. Транспорт відтепер тут лише за спецперепустками. Їх видають тільки людям, які забезпечують життєдіяльність міста. Та ви мені не показуєте, я знаю. Це з прошлого разу, подивіться. Яка різниця? У нас не той самий карантин. Словесні баталії скрізь. Біля дверей транспорту чергують поліція та муніципальна варта. Військовослужбовець знову без перепусту. Ні, не можу. Роботаю, теплові мережі. От скажіть, часті пропуска далі, часті? Як не домой в Ірпінь добратися? У багатьох не залишилося іншого виходу, як самим сісти за кермо. Більше людей, скажімо так, проігнорували вимоги «лишайся вдома» і потребували транспорт. Столиця одразу потонула в заторах. В них водії навіть на гітарі встигали пограти. Не теряють, чувак, времени в пробки. Одразу ж злетіли у космос ціни на таксі. Я вже чекаю таксі півтори години на максимальному тарифі. І таксі навіть не визивається. Доїхати з околиці до центра стало дорожче, ніж перетнути країну потягом. Інтернет одразу вибухнув мемами. В одній із служб таксі запевнили, тариф не змінювали. Вартість підвищували самі пасажири, перебиваючи ціни. Це не якесь наше рішення підвищити ціни. Попит на поїздки виріс у 8 або навіть у 10 разів. Той самий час, коли у службах таксі заробляли гроші, у громадському транспорті підраховували збитки. Людей в метро зараз приблизно як вночі перед закриттям. Тобто не так, щоб ти їдеш як віп-пасажир один у цьому потязі, десь приблизно 10-15 осіб на один вагон. Якщо раніше столична підземка перевозила до 1,5 мільйона пасажирів на добу, то тепер лише 200 тисяч. Персонал працює в повному об'ємі, просто робиться менша кількість рейсів. З тим графіком, як ми працювали в пікові години, там хвилина 30, то зараз він уже не має необхідності. Приватним автобусним паркам також не солодко. В асоціації перевізників заявили, що масово почали звільнятися водії маршруток. Тим часом, щоб отримати спецперепустки, пасажирам доводиться пройти всі кола пекла. Ось такі черги вишукувалися під міськими департаментами. Не даєте все. Ждіть. А в мене сотрудники не можуть приїхати. Продуктами питання займаємося. Бізнесмен Олексій Давиденко електронну заявку на перепустки для персоналу подав ще тиждень тому. Та коли приїхав на місце, то зрозумів, їх ніхто навіть не дивився. Про профілактику ковіду годі й говорити. За перепустками всі стоять у живій черзі. Конечно, атавизм в 21 веке, руками носить документи, стоять в очередях и получать бумажные пропуски, когда даже билет в кино можно купить по телефону. Співвласник мережі перукарень Євген провів у чергах весь понеділок і вівторок. Та справжній сюрприз чекав його на фініші. У мене був лист, написаний на 34 людини. Отак відкриваю список, 34 людини, 4 перепустки. І я якби, а що, у нас більше немає. Хочете, ми навіть ціни будемо давати. В середу ж перепустки взагалі перестали видавати. Ще планується в подальшому видавати спецперепустки? Їх вже немає, їх була лімітована кількість. У міській адміністрації розрахували, 500 000 перепусток повинно вистачити. Але, схоже, бізнес до влади не дослухався. На жаль, сприйняли видачу цих перепусток як додатковий елемент для проїзду всіх в громадському транспорті. Тому і виникла така ситуація. Черги ж утворювалися не тому, що навіть не було перепусток, а тому, що ніхто не закрив бізнес.
І це якраз відмінність українського локдауну від італійського, чи австрійського, німецького, чи французького. Там, де підвищений попит, там обов'язково з'явиться і пропозиція. Підприємливі українці одразу завалили інтернет оголошеннями про продаж спецперепусток. Просто на зупинці правоохоронці затримали дівчину, яка продавала картки по 200 гривень. Насправді перепустка виглядає як звичайна візитка. Просто є голограма, ну знову ж таки, вона елементарно робиться. Схоже, підпільний бізнес комусь приніс непоганий прибуток, судячи по кількості липових перепусток, які вилучають поліцейські на входах у метро. Ваша перепустка йде нормально, а тут зроблено власноруч. А скільки сьогодні ви вже підроблених побачили? У мене 4, грубо говоря, десь близько 20. Цього разу київський локдаун виглядає дивно. Входи до метро охороняють як секретні об'єкти. А от про штрафи за нанесіння масок, чи не єдиний спосіб оберегтися від коронавірусу, зовсім не чути. Хоча парламент і приймав відповідний закон. Та що там маски? При бажанні у Києві і в ресторан сходити можна. Може у вас все ж таки якось можна забронювати столик? Все ж таки якось можна. Звісно, будь ласка, пройдіть. Для розуміння, у червоній зоні він працює, немов немає ніяких обмежень. В обідній час заповнена половина зали. Между тем, чтобы сидеть дома и обеспечивать семью, люди выбрали обеспечивать семью. Выбирая между неизвестно, будет смерть или нет, умереть с голода намного менее желательно. Поэтому люди работают. А що ж держава? Вона обіцяє виплатити підприємцям, що вимушені зупинити бізнес, по 8 тисяч гривень. Виплати, як і минулого разу, будуть здійснюватись автоматично. Зареєструватись на отримання допомоги від держави в розмірі 8 тисяч гривень можна буде вже наступного тижня. Алгоритм такий. Спершу реєструєтесь у застосунку «Дія». У розділі «Послуги» натискаєте «Отримати допомогу». Дані перевіряються у реєстрі пенсійного фонду. Згодом гроші автоматично переведуть на ваш рахунок. Треба бути готовим к справедливо, бути готовим к проверкам. От государство тобі допомогло, покажи, значить, як ти цими деньгами розпорядився. В прошлому локдауні 2020 року тільки 40% підприємців подались на допомогу. Серед тих, хто відмовився минулого разу, пані Лілія. Жінка продає взуття на міських ярмарках. Зараз вони не працюють, тож торгівлі немає. Чи подаватися на допомогу від держави цього разу, підприємиця ще подумає. Але каже, 8 тисяч погоди не зроблять. Ну, це не ті гроші, які покривають наші розходи. Ми готові віддати нашому правительству їх обратно, взамін на те, щоб дав нам можливість працювати з витриманням всіх епідеміологічних норм. У Запоріжжі вже дійшло до протестів. Торговці непродовольчих ринків влаштували сутички з поліцією. Кажуть, вони у відчаї, бо позбулися заробітку. Та ще й змушені надалі сплачувати орендну плату. Очевидно, що влада, запроваджуючи обмеження, повинна наперед передбачити наслідки і різні варіанти допомоги бізнесу. Моє мнение, як чоловіка, який напряму зв'язаний з медициною, треба було вводити локдаун, як і все. Надо делать правильно, надо делать так, чтобы не навредить и чтобы это имело смысл. Тим часом Україна продовжує бити рекорди за темпами поширення ковіду. Цього тижня ми другі в Європі. У червоній зоні опинилися вже 13 регіонів. У більшості посилюють карантин. Якщо ми говоримо про розірвання ланцюжків, то введення обмежувальних заходів – це є єдиним належним механізмом, який дозволяє це робити. Але потрібно це робити не на піку самого ситуації, а на упередження. Тут і уряд, і київська влада трішки спізнилася. Обмеження цього тижня ввели на Хмельниччині та Харківщині. Але вони виявилися не такими суворими – працюватиме транспорт. Учні молодших класів продовжують ходити до школи. Епідеміологи ж вважають, що врятувати може тільки жорсткий карантин. Якщо зараз жорсткий локдаун буде введений не менше, ніж на 2 інкубаційних періоди, тоді заболіваємость піде на спад. Запровадити загальнонаціональний локдаун та заборонити поїздки між регіонами – про це вже заговорили. Говорив мер Києва Кличко. Я звертаюсь до уряду невідкладно розглянути питання про запровадження загальнонаціонального локдауну. Справжнього локдауну. Та у Кабміні такої радикальності не зрозуміли. Прем'єр-міністр вважає, що запроваджувати тотальний локдаун не потрібно.
Цього тижня нарешті з'явилося світло в кінці тунелю. Івано-Франківщина послабила обмеження. Там стало менше заражень. Окрім того, за даними Національної академії наук, Україна зараз виходить на плато третьої хвилі. Тобто цифри щодня будуть приблизно однакові. Після цього, зазвичай, епідемія йде на спад. Нинішній локдаун демонструє. Влада запроваджує обмеження, які контролювати їй поки не під силу. Та що робити бізнесу під час карантину, пропозицій небагато. Артем Куля, «Факти тижня».